Цей пластик зібрали тячівські школярі. Таким чином очистили узбіччя річок та прийняли участь в масштабній акції, присвяченій Всесвітньому дню води. Кожного року День води має свою тему. І до цих тем щороку ми приходили в школу, до учнів, навчальні заклади, там, для прикладу, в садочках якісь тематичні завдання, уроки проводили, для того, аби висвітлити проблемні питання води. Тобто це є чиста вода, це є засмічення води, потребу води. Тому що Закарпатська область, вона ще поки що не має проблем з водою, але ми мусимо її висвітлювати через те, що ми бачимо, що твориться на берегах річок. Саме засмічення берегів річок стало топ-темою цьогорічного Дня води. Ми учимо дітей тому, що потрібно берегти навколишнє середовище, так як Бог створив наш світ, і Він хоче, щоб там було чисто і був порядок. І тому ми долучили до цієї акції, збирали разом і кришки, різні бутилки, каністри, все те, що можна просто викинути, і воно буде десятками, сотнями роками лежати, а можна його здати на переробку і цим самим зберегти екологію. Долучитись до акції вирішило чимало школярів. Серед них і обирали найкращих. Прийняли участь всі заклади Тячівської ОТГ загальної середньої освіти. Є в нас переможці, значить, призовими місцями у нас визначені Тячівська загальноосвітня школа номер 2. За результатами 31 кілограм виборола третє місце. Руськополівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів виборола друге місце, має 40 кілограм з половиною збору. І перше місце у нас має Тячівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів імені Василя Гренжі-Дунського із результатом 50,5 кілограм. Ті, хто назбирав найбільше пластику, отримали цінні подарунки від народного депутата України Василя Петьовки. Одним із аспектів діяльності як народного депутата Василя Васильовича Петьовки є підтримка всіх соціальних, спортивних, культурних, а тепер уже і екологічних конкурсів та змагань серед молоді Тячівщини і Рахівщини. Організатори наголошують, основним завданням було зібрати пластик, який надалі може піти на переробку. Але правильного пластику. Це були школи, які назбирали багато пластику, лише получилося, що дуже багато відходів. А українська школа нам віддала саме ту кількість пластику. 50 кілограм – це багато. З цього пластику потім в майбутньому буде зроблена, можливо, карта. Ми так плануємо, тому що нам цей пластик ще потрібно буде відправити на Київ. Начальник Тячівського міжрайонного управління водного господарства каже, що така акція покликана долучити дітей до захисту екології, яка сьогодні потерпає від забруднення. Не боюсь сказати, що ситуація надзвичайно негативна на Закарпатті по забрудненню річок. Оскільки основна артерія Закарпаття Тиса виходить в Євросоюз, і при піднятті рівнів води, при паводках, сотні тонн пластикових відходів ми скидуємо у Євросоюз. Тож такі акції – це маленький крок на шляху до чистих берегів та кращого життя.